Цієї доби росіяни обстрілювали Інгульську та Берзноговацьку громади без травмованих. Механік-водій Вадим під постійними обстрілами працює на самохідній артилерійській установці на Миколаївсько-Херсонському напрямку. Скасувати статус, змінити місце реєстрації ВПО – нові послуги, які стануть доступні у дії. Російська армія продовжує обстрілювати громади Миколаївщини. Так, в Миколаївському районі 2 листопада через артилерійський обстріл Шевченківської громади пошкоджена будівля сільськогосподарського підприємства, трансформаторна підстанція, водонапірна башта, електроопори. Відновили електропостачання протягом дня, поранених немає. В Баштанському районі вночі обстріляли Широківську громаду, де зруйновано один житловий будинок без поранених. 3 листопада о 3:50 обстрілів зазнали околиці Інгульської громади. Постраждалих та руйнувань немає. Тривають обстріли території Березнеговацької громади. Інформація щодо постраждалих та пошкоджень уточнюється. Будинок Олексія зазнав пошкоджень від вибухової хвилі 2 листопада. Чоловік каже, бракує слів, аби висловити емоції. В 11 часов вечора був вибух. Зірвали пам'ятник. Ну і що, і послідстві рядом повилітали і в мене, і в людей. Вікна, двері. Що, розгрібаємо послідстві. Алла приїхала до брата і матері, аби допомогти прибрати скло та каміння. Каміння було і на креслі в хаті було. Я не знаю, як маму і брата не пошкодило. Слава Богу, і все. На місці наслідки руйнування від вибуху пам'ятника скорботній матері ліквідовували комунальні служби ЛО «Автодоріг» і КП «Миколаївська ритуальна служба». Обличчя, яке знаходилось на постаменті з одного металу, ми його зразу забрали у людей, не було спокуси його зворувати. На даний момент задіяно 2 одиниці техніки і около 15 чоловік. Поруч зі зруйнованим пам'ятником знаходиться братська могила підпільникам-партизанам. В документації вказано, що тут поховано 80 людей, які є жертвами нацизму. Керівник управління культури Юрій Любаров не розуміє, хто і навіщо зруйнував меморіал. Це пам'ятник героям, тим, хто захищав міста в Другу світову війну. Цей пам'ятник не був ніколи ані в списках на декомунізацію, він ніколи не розглядався як пам'ятник, який треба зносити або перейменовувати. В нього не було ніякої політики. Це скорбящий матір, це матір, яка скорбить за своїми синами. 2 листопада близько 23:10 до поліції надійшло повідомлення про пошкодження пам'ятника, що знаходиться на передині вулиць Херсонське шосе та Інгульська. На місце події виїхала слідча оперативна група відділення поліції номер 1. Вказана подія внесена до журналу єдиного обліку, а також зібрані матеріали передані до управління Служби безпеки для подальшої перевірки та встановлення винних осіб. Нагадаємо, меморіал встановили 27 березня 1969 року на честь 25-ї річниці визволення Миколаєва від німецько-фашистських загарбників. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв. Військові розбирають маскування. Це командир гармати Сергій. Разом з екіпажем виконують бойові завдання на самохідній артилерійській установці. Б'ють по ворогу з дальністю 17 кілометрів. Завдання – зібрати розрахунок, свій екіпаж. Нас не один чоловік, нас тут 5 чоловік, 5 хлопців в розрахунку. І старший офіцер батареї має ціль, ми виїжджаємо. Стріляємо і ховаємося потім, щоб по нам не стріляти. Тут сидить командир, де я зараз сижу. Перед командиром сидить навідник, і тут збоку стоять два заряджаючих. Вони завжди стоять, бо часу в них сидіти немає просто-напросто. Їм настоя, і легше брати снаряди, все це, боєукладку, щоб вложити і заряджати.
Мобілізований з 25 лютого. З того часу вдома ще не був. Рідним телефонує щодня. Каже, вдома чекає трирічний син та дружина. Син розуміє, каже, тато на війні. Ми з ним говоримо. Тато, коли вже приїдеш? Хочеться, да, але ж, ну, що зробити, як ворог лізе і лізе, як та чума, можна так сказати. І треба відбивати їх. Вікторія Андрушків, Суспільне, Миколаїв, Миколаївщина. Перший дні. У нас всі машини з перших днів. Кабіна механіка водія ось. Скажімо так, моє робоче місце. Тут знаходиться двигун. Потужності в ній вистачає, навіть з головою. Ну, скорость, в принципі, середня, армійська. У нас була одна машина, що я 80 їздив. На цій, в принципі, 60 йдуть, 50-60. Уйти вистачає. Приблизно за 4 кілометри позиції російських військ. Збройні сили України відслідковують їхнє переміщення та передають координати артилеристам, аби ті знищували ворога. Виход. Приход. Ну, ось це село його, я думаю, ви бачили, його вже немає. Ні одного будинка цілого. До них, наскільки я знаю, в районі 4 кілометрів, плюс-мінус. Точно не знаю. Скажімо так, це дуже близько. Яка періодичність обстрілів з їхнього боку? Останнє время, скажімо так, ну буквально ми стоїмо 10 минут максимум, вона виходить. Вже летить по нас. І раніше були, скажімо так, артилерійські дуелі. Ми з такою, вони з такою, ну приблизно. Останні рази вже касетами. Уже касети, РСЗО вже просто по нас іде. Вони вже не б'ють там точечно, а так, територію накривають. На самохідній артилерійській установці «Гвоздика» працює Вадим. Він механік-водій. Посада механік-водій на такому апараті. Самохідна артилерійська установка 2С1, «Гвоздика». Калібр 122, максимальна дальність 15 кілометрів. Якщо активно-реактивним, до 21. Машини в нас міняються, але з кінця квітня я тут. Завдання військового – зібрати екіпаж, підготувати бойову машину, вивезти на позицію та вчасно поїхати. Важко, профізично. Я навіть, ну, нічого говорити не хочу. Я б не сказав би, що там тяжко чи що. Саме тяжко, я механік-водій, весь екіпаж знаходиться в башні, вони працюють. Мені саме важко це знаходитись в кабіні, оце очікування. Оце. Там приходить ще щось. Я зразу машину готовлю, щоб я тільки міг, тільки її завожу. І зразу ж мені саме важливо в мене це людей вивезти з-під обстрілу. До складу екіпажу хто входить? 4 чоловіка. Командир гармати, навідник, заряджаючий, механік-водій. В кожного чисто своя робота. Командир екіпажу допомагає при зарядці заряджаючим. Військові працюють під постійними обстрілами з боку армії Російської Федерації. Утім, саме на Миколаївсько-Херсонському напрямку більша частина цього батальйону – добровольці. Вони прийшли захищати свою українську землю. У людей надіжда з'явилася. Дуже велика. Проти такої великої, ну, країни ми стали. Україна, ну, наскільки вона менша, вооруження менше. Тут люди просто вийшли, скажімо так, з бірданками і постановлювали колони. Мотивація. У нас добровольців тут більше половини. Я, наприклад, з 15 року обмежено придатний. Мене б навіть не визивали в воєнкомат. Я в воєнкоматі ругався, щоб мене взяли. На нас напали. Ну, я чесно, я пішов, да, щоб от мою сім'ю, да, ну, у мене син зараз 15 років, щоб потім він не воював. Їх просто разок треба навчити, нормально навчити. Залпом 333! Дуже хочеться в Херсон, до холодів. Місто колони, так? Да, їх вже немає. До весни, я в Севастополь з'їздив. Літом в Крим хочу. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.
Міністерство цифрової трансформації розпочинає тестування переліку нових сервісів у застосунку «Дія» для внутрішньопереміщених осіб. Йдеться про зміну місця реєстрації людини або скасування статусу. Про це під час брифінгу в українському медіа-центрі розповів Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг Мінцифри. Чому це важливо? Тому що, якщо говорити про скасування статусу переселенця, так, людина, яка повернулася додому вже, вона, відверто кажучи, в останню чергу хоче йти до центрів соціального захисту в робочі години, вибирати час. Ще й тим паче, якщо велика кількість людей повертається, то це і черги будуть. І, відповідно, зніматися зі статусу ВПО для неї був стрес поїхати, а ми ще й змушимо її стресувати ніби для того, щоб вона повернулася додому. Тож цю послугу скоро в бета-тестуванні, а незабаром уже після бета-тестування в повноцінному режимі її зможуть отримати користувачі Дії. Також, звісно, зміна місця реєстрації переселенців, тому що якщо ти з одного регіону, там, наприклад, там, з Закарпаття, з Ужгороду переїхав до Івано-Франківська, тобі все одно треба перереєструватися, і відповідно також цей сервіс буде доступний через Дію, тому що в будь-якому випадку мільйони людей стали переселенцями, більше мільйона людей отримують допомогу, і це все-таки треба, ці процеси не ті, тільки вони мають бути керованими і своєчасними, вони мають бути зручними і доступними для всіх цих людей в такій великій кількості. А зрозуміла річ, що надати такі сервіси в короткий строк мільйонам людей – це надзвичайно складно. І тільки цифровізація, і тільки автоматизація в цьому може допомогти. Люди в черзі чекають можливості отримати гуманітарну допомогу від благодійних організацій. Місцевим, а їх в населеному пункті залишилося менше 200, потрібна підтримка, говорить Людмила. Вдячні за все. Нам живеться, дають нам пайки, слава Богу, а живеться нам тяжело. Часто нас стріляють, нас біда. Андрій – депутат громади, до якої входить село, і представник волонтерської організації «Джавелін». Роздає гумдопомогу за списками. Хліб возять зі столиці. У нас на сьогодні біля 200 чоловік в селі знаходиться. Власне, стільки хлібу ми і роздали. Хліби на руки, також консерва в руки. Хліб ми роздаємо двічі на тиждень, який отримуємо наразі від ООН, від Київського хлібзаводу. Георгій – волонтер ФОЮА. Не приїжджав сюди з літа. Зараз привіз пакунки вагою близько 10 кілограмів кожен. За час повномасштабної війни з гумдопомогою об'їздив близько 20 сіл. Сьогодні було роздано порядка 120 продуктових наборів і около 2 ящиків привезено покривало і одіял. В фронтову зону почали повертатися люди, що усугубляє положення в плані доставки гуманітарної допомоги. На даний період в Новому Миколаївці проживає 195 жителів. Зруйновано у нас повністю 5 будинків. І часткова руйнація спостерігається в 83 будинках. Наразі в селі немає світла та зв'язку. Представники місцевої влади разом з волонтерами намагаються забезпечити людей продуктами та необхідними матеріалами для підготовки до зими. До початку повномасштабної війни в селі проживало близько 1200 людей. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.